Оленка – переселенка з Донбасу. Тікаючи від війни, знайшла новий дім у нас, у Кривому Розі. Оленка мріє стати дизайнером. Уже зараз шиє для ляльок. Аби бути справжньою майстринею, не вистачало машинки для шиття. Незвична мрія 10-річної дівчинки збулася на Великдень. Я дуже хочу шити одяг кішкам, собакам і звірям взагалі. І з цією машинкою в мене все вийде. Родина Оленки невелика. Бабуся Валентина та кицька Ліза. Чоловічого плеча не вистачає. Народний депутат Костянтин Усов познайомився з дівчинкою у власній приймальні. Дізнавшись про незвичну мрію, допоміг її здійснити. Запросили нас на Лермонтова в громадську приймальню, куди ми приїхали. Потім і мною була написана заява. Костянтин Глібович поспілкувався з Оленкою і, мабуть, так вирішив, що ця дитина варта того, щоб їй подарувати машину. Оленка показує моделі, які намалювала власноруч та опановує машинку для шиття. Тепер обшивати зможе не тільки ляльок, а навіть себе та бабусю. У найближчих планах допомогти із вбранням кицькі Лізі. Що ти зараз робиш? Ну, ти говориш, прострачуємо і закріпляємо. Прострачуємо, закріпляємо. Ти там можна ручку зробити. Окрім шиття, Оленка захоплюється співом та грою на гітарі. Як і всі дівчата в 10, мріє стати водночас і акторкою, і співачкою. Здійснення мрії Оленки з Донбасу тепер задача Кривого Рогу. Чи розтане залізне серце сталевого гіганту України перед щирістю ясноокої дівчинки справа дорослих, в тому числі і нас з вами. Олег Ярмолінський, Микола Нечепуренко, Роберт Сіваков. Перший міський.